Він нічого не боїться. Це перша сцена інклюзивної вистави «Мауглі». Загалом у постанові задіяли 12 акторів, по двоє на одного персонажа. Один із них веде ляльку, інший озвучує репліки і водночас жестами показує їх. Життя дитинчати можна викупити. Роль Багіра виконує акторка Ольга Томбоштейн. Жінка каже, жестову мову вивчала впродовж місяця. Думала, що це нереально, але коли торкнулися до цієї роботи, зрозуміли, що не так страшно, але і важливо для нас усіх. Актор Дмитро Татарінов каже, виконує роль трьох персонажів, а також відповідає за хореографію у виставі. З одного боку, ми працюємо мову жестів, плюс до того місце дії Індія, а індійські танці – це ще одна мова жестів де-факто, тому що там так само кожен символ, кожен пальчик, він щось означає. Макети ляльок розробляє художниця-постановниця Оксана Федун. Жінка розповіла, у чому їх особливість. Звірі, як персонажі, як лялькові персонажі казкові, вони ходять на задніх лапках, мають штанятка, там якісь костюмчики. І акторові легше працювати руками окремо або на тростинках працюють. А тут треба було як живий організм тварини зробити на чотирьох лапах, і щоб він ще спілкувався, міг говорити, рухати лапами. Олександра Карпюк – перекладачка жестової мови в обласній організації «Українське товариство глухих». Жінка розповідає про те, що буде вчити акторів жестової мови, дізналася 5 місяців тому. Фактично сценарій я бачила перед тим, а на самих репетиціях це безпосередньо актори. Вони озвучували свої слова, які вони мали говорити, а я як перекладач старалася помаленьку перекладатися все. Режисер-постановник Ніколо Пунов розповідає, ідея про інклюзивну виставу виникла у нього у 2009-му. Я працював на фестивалі. Це фестиваль для сліпих музикантів, для глухонімих діток. І я тоді вперше побачив цю жестовий спів, жестову мову, але на сцені. Тобто я бачив, що люди там спілкуються, але я ніколи не думав, що це так красиво. Нікола Пунов розповів, прем'єра вистави «Мауглі» відбудеться 23 листопада. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль.